Вот, пожалуйста, озеро Лиман, сату дети бегают по льду. Це відео зафільмували у Слов'янську. Діти бавляться на замерзлій водоймі. На цьому озері немає рибалок, також тут дуже рідко бувають перехожі, а крига вже вкрилася водою, тож якби діти провалилися під лід, їм ніхто б не прийшов би на допомогу. Рятувальники попереджають, діти дуже рідко можуть відрізнити безпечний лід від старого чи талого, тому радять батькам не відпускати малечу на кригу самих. Треба стежити за своїми дітьми. Якщо діти хочуть покататись на ковзанках на льоду, то краще, щоб батьки були завжди поруч. Адже діти, коли будуть лякатись або щось трапиться на льоду, то діти не завжди можуть зорієнтуватися, що їм робити, а дорослі завжди їм допоможуть. На великих водосховищах поки що лід міцний, тож рибалок там вистачає. Пан Дмитро хвалиться тільки впійманим окунем. Каже, дуже скучив за улюбленим хобі. Тому що я був болів, нічого не приїжджав. А це мене син мотеля купив, ну поїду хоч на останній льод. А дочка говорить, не їдь, буде дощ з 11. Ну от зараз він. Чого сижу? Тому що хочеться на рибалку. Олександра ми зустріли вже на березі. Говорить, завжди перевіряє безпечність криги. Обычно пічню, толканеш хорошо, нормально, значить, і все. Якщо плохой лед, ну нечего лезть туда. Якщо темний лед, то вже плохой. Темний. А якщо так, он світлий зараз, хороший лед. Рятувальники ж навпаки радять не виходити на лід, якщо він світлого кольору, а темний вважають міцним. Якщо лід більш жовтого кольору, не потрібно на нього виходити, ну, оберігатись, не виходити на ці місця. Якщо білого кольору лід, то не потрібно виходити. Якщо лід темно-синього або глибокого темно-зеленого кольору, то це говорить про те, що лід кріпкий, що він без повітряних куль, ну, в проміжках льоду. А якщо крига тріснула і ви все ж таки провалилися, то, радять рятувальники, варто скинути зайвий одяг і намагатися швидко вибратися на поверхню на спині. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».